Для початку давайте трохи розігріємось. Починаємо з шини. По-перше, цей рух вас підбадьорить. По-друге, ви перевірите правильне положення корпусу та рук. По-третє, розвинете свій вестибулярний апарат. Let's start with shine to warm up. Firstly, this move will warm you up and it will help you check the correct position of the body and arms. And thirdly, of course, it will develop your vestibular system. Далі розігріємо наші стопи. Головне в цьому стрибку майже не згинати коліна, відштовхуючись кінчиками пальців і за кожним разом ставити п'яти. Це дуже добре укріплює м'язи гомілки та ступу. Next, we will be warming up our feet. The main thing in this jump is to almost not bend your knees, pushing off with the tips of your toes and putting your heels on the floor each time. It strengthens the muscles of the calves and feet really well. Ну а на черзі короткі піджаті. Цей рух дуже добре збирає та прокачує задню частину стегна. Вправа акцентована та різка. Намагайтесь діставати п'ятами аж до сідниць. Далі ускладнюємо цей рух і переходимо до стрибків на одній нозі. Це дасть змогу відчути силу поштовху однією ногою. Зверніть вашу увагу на ногу, яка знаходиться у піджатому статичному положенні. Now we have big sharp jumps. This move tones and pumps the back of the thigh really well. The exercise is accentuated and sharp. Try to put your heels up to your buttocks. Next, we will complicate this exercise and move on to jumping on one leg. This will allow you to feel the force of the push with one foot. Please pay your attention to the leg, which is up and in a static position. А зараз розігріваємо пахові м'язи за допомогою батманів, вперед та рондів. Now we are warming up the inguinal muscles with the help of batmans, which are thrown forward and through ronds. Що важливо, максимально тримати корпус рівнесенько, щоб рухались більше ноги, ні в якому разі не чіпаючи тіло. It's really important to keep your body straight. Наступна вправа укріплює косі м'язи спини. The following exercise strengthens the oblique muscles of your back. Далі у нас гранд-пліє по другій широкій позиції. Цей рух укріплює коліна та закачує ваш пах. Next, we have the grand plie in the second wide position. This movement strengthens the knees and pumps your groin muscles. Ну а тепер переходимо до заключної частини нашого розігріваючого процесу. Давайте зберемо наші м'язи за допомогою галопу по колу. Галоп з обертом добре розвиває координацію. Let's move on to the final part of the warm-up process. Let's tone up our muscles by doing gallop in circle. Gallop with rotation really develops your coordination. Ну а зараз наші артисти трішечки розтягнуть ахіли. Це бажано робити щоразу після будь-якого стрибкового навантаження. And now our dancers will stretch the heel tendons a little bit. It is desirable to do this every time after any jumping pressure on your legs. Коли ми вже добре розігрілися, настав час перейти безпосередньо до техніки. І перші на черзі середня коза як основа, велика коза та темпова коза, Коза-Револьтад. And since we have already warmed up well, it's time to move directly to the technique. And first in line we have regular Kazaa as a basis, then we have big Kazaa and fast Kazaa, and of course Коза-Револьтад. І розпочнемо ми зі звичайної кози, яка є основою для швидкої та для відкритої кози.
Ми стаємо по другій завернутій позиції та сідаємо в положення стільця. Після цього піднімаємо руки в другу позицію та, піднімаючись на півпальці, нахиляємо корпус трішечки вперед. So, hello everyone, and we will start with the rules for regular Kazaa. To do this exercise, you should stand in the second closed position, feet shoulder width apart. So you should squat in a chair position, holding your hands in the second position. And after rising on the tips of your toes, the upper body should bend forward a little bit. Так. Володя, далі. Добре. Наступна вправа обов'язкова для виконання обертальної техніки, і це шене. Ми робили це по прямій лінії, а під час виконання обертальної техніки треба вміти це робити по колу. А наступна вправа буде те саме шене, але вже ми будемо робити це по другій позиції ніг. Але не забуваємо про те, що нам потрібно тримати точку та тримати наш корпус, тобто плечі і бедра в одній площині. As you know, the basis of any turning technique is chené, and we have already done it at the straight line, but to do the turning technique, it's really important to be able to do it in circle. And the special exercise for this technique is keeping your legs into the second closed position, and of course, not forgetting to keep your point approximately 1 meter in front of you when you're moving in circle. Наступною вправою буде трішечки складніше. Ми повинні зробити акцент на рахунок раз на нашу ліву ногу, якщо ми робимо обертання в праву сторону. Якщо ж ми робимо обертання в ліву сторону, крок на рахунок раз потрібно робити на праву ногу. So, if you're turning to your right, if you're doing your technique to the direction to right direction, yes, you should put your left leg on the count 1. And if you're doing it to the left, on the count 1, your right leg should do the step. Але не забуваємо навіть зараз про те, що ми тримаємо точку та корпус в одній площині. При цьому нашу робочу ногу ми піднімаємо коліном до грудей, підтягуючи, як ми це робили в першій вправі. Так? І імітуємо стрибок вгору, коли робимо крок на ліву ногу на рахунок раз. Yes, but even doing this, we should always remember to keep our 4 points in one plane. Yes, our shoulders and our hips. And when we move, we try putting our legs up. Even if we are imitating the jump, we still have to put our knees up to our chest, so to say, imitating the jump and not forgetting what we've done in the exercise before when we're doing the chair. А зараз прийшов час спробувати зробити козу. Зараз ми вже не будемо імітувати стрибок, а будемо його робити. І підтягувати будемо ми не лише праву ногу, ліву. Тобто обидві ноги ми підтягуємо колінами до грудей. And now it's time to try to do actual Kazaa. And this time we won't be imitating the jump. We will be actually jumping and putting both our knees to our chest. Наступна вправа буде батман через ронд. Рухаючись у напрямку, в якому ми будемо робити нашу техніку, ми робимо батман через ронд і обертаємо корпус на 180 градусів. При цьому наші плечі та бедра зафіксовані в одній площині. Під час оберту тримаємо точку так само, як і при виконанні шоне. Для цікавості ускладнення можна приготувати перешкоду у вигляді стільців. The next exercise is batman through rond. Moving in the direction in which we usually do your technique, we make batman through the rond and rotate the body to 180 degrees angle. At the same time, our shoulders and hips are fixed in one plane. During the rotation, hold the point in the same way as when performing chené. To make things more interesting, you can prepare an obstacle in the form of chairs, for example. Хочу нагадати про важливість стрибка в цій техніці. Для цього обов'язково потрібно виконувати маленькі соте, піджаті стрибки з використанням тумбочки
та підняттям рук, стоячи навпроти стіни. Щодо останнього стрибка, ми намагаємося стрибати якнайвище, роблячи мах руками, щоразу дістаючи кінчиками пальців стіни. We would like to remind you the importance of jumping in this technique. To do this, be sure to perform small sautés, big jumps using an elevation and raising your arms up, and of course standing in front of the wall. As for the last jump, we're trying to jump as high as possible, swinging our hands and each time trying to reach the wall with the tips of our fingers. Ну а зараз ви можете бачити комплекс для розтяжки та укріплення м'язів паху. Тепер повертаємося до Сашка. Зараз він буде виконувати вправи біля станка. And now we're going back to Alexander, and he will be doing some exercises near the bar. Стаємо спиною до станка, опираючись на нього руками. Відштовхуємось стрибковою ногою, закидуючи рондом іншу ногу в напрямку виконання техніки. Now we turn our back to the bar, holding it with our hands. We're trying to push off with the jumping leg, throwing the other one in the direction of the technique. Спробуйте якнайвище підняти сідниці. За рахунок ронду робочої ноги та форсу стрибкової ноги вас підкине ще вище. Try to raise your buttocks as high as possible. With the help of the rond of the working leg and the force of the jumping leg, it will throw you even higher up. Тобто ви маєте пахом потягнутися як можна вище. Yes, you have to put your groin muscles as high as possible. В повітрі розвертаємось обличчям до станка, приземлившись спочатку на одну, а потім на іншу ногу. And in the air, we turn to face the bar, landing first on one leg and then on the other. Результат не змусить себе довго чекати. Якщо ви регулярно будете виконувати ці вправи та відпрацьовувати всі елементи виконання великої та середньої кози. The results will not take long if you actually do the exercises and practice all the elements that we showed to do regular Kazaa and big Kazaa. Отже, виконуючи маленьку або ж темпову козу, пам'ятаємо нашу першу вправу «стілець» і залишаємося в цьому положенні протягом всього виконання технічного елементу. So when you're performing small or fast Kazaa, as it is also called, remember our first exercise, chair, and remain in this position throughout the performance of the whole technical element. Спочатку практикуємо нашу вправу зі звичайної кози, коліна зігнуті. А замість акценту на стрибок намагаємося просто перекочуватися. Спробуйте імітувати велику бочку, яка котиться по колу, не забуваючи фіксувати статично плечі та бедра і тримати руки в другій позиції. First, we practice our exercise with an ordinary Kazaa, knees bent, and instead of focusing on the jump, we try to just move or roll. Try to imitate a large barrel that is rolling in the circle, not forgetting to statically fix the shoulders and hips in one plane, yes?
our 4 points. And of course, keep your hands in the second position. Не намагайтеся навмисно класти корпус паралельно підлоги та набирати швидкість. Краще контролюйте форму, піднімайте коліна до грудей та виконуйте по 2 кола кози. Do not intentionally place the body parallel to the floor and gain speed. It is better to control the shape, raise the knees to the chest and perform 2 circles of Kazaa. Темп та нахил корпусу з часом прийдуть самі. І це ви зможете контролювати все ж таки з часом, тому що коли ви звузите трішечки руки в другу позицію. The pace and tilt of the body will come with time, and you will be able to control it if you put your arms a little bit more narrow in the second position, and the speed will come. Цю вправу можна виконувати на підлозі. Тут робочу ногу тримаємо в одній площині з корпусом, а стрибкову піднімаємо під кутом 90 градусів. This exercise should be done on the floor. Here we keep the working leg in the same plane with the body and raise the jumping leg at an angle of 90 degrees. Лежачи на підлозі й імітуючи револьтад, переводимо стрибкову ногу через ронд в іншу сторону, намагаючись тримати плечі й бедра у фіксованому статичному положенні. Lying on the floor and simulating a revoltad, we move the jumping leg through the rond in the other direction, trying to keep the shoulders and hips in a fixed static position. Ускладнюємо рух, піднімаючи спину та сідниці, виконуючи ронд. Робочу ногу кладемо на підвищення, повторюючи вправу в обидві сторони. Then we complicate the move by lifting the back and buttocks, performing a rond. We put the working leg on the rise, repeating the exercise in both directions. Знову ж таки, не забувайте, так як і при виконанні великої кози біля станка, ми постійно пахом піднімаємось вверх. And as we have done it near the bar with big Kazaa, here we do the same things. We're trying to put our groin muscles as high as possible. Щоб виконати револьтад, застосовуємо ті ж вправи, що і для великої кози, і повертаємося до станка. To do revoltad, we do similar exercises as we have done for big Kazaa, and we are going back to the bar. Стаємо знов-таки спиною до станка, беремося з обох сторін руками. Викидаємо робочу ногу рондом на 90 градусів, фіксуючи її в повітрі. У цей час стрибкова нога переганяє її та приземляється першою. So we turn our backs to the bar and put hands on both sides. We're trying to throw out a working leg through rond on 90 degrees, fixing in the air. At this time, the jumping leg goes faster and lands first. Дякуємо, Володя. Ну а зараз прийшов час спробувати зробити револьтад після кози, але поки що впівсили тільки для розуміння виконання технічного елементу. Thank you, Volodymyr, and now it's time to do revoltad after Kazaa, but so to say half strength, just to understand the specifics of the performance of the trick. Козу робимо накатом, а під час револьтаду динаміку змінюємо на стрибок вгору. So we do Kazaa without focusing on the jump, yes, and the working leg goes up. Коли всі вправи вам даються з легкістю, можна приступити до виконання Коза-Револьтад в повну силу. When all the exercises are done with ease, you can begin to perform the element in full force. Але знову ж таки, не намагайтеся класти корпус паралельно підлозі. З часом та практикою корпус нахилиться автоматично. So, don't try to put your body parallel to the floor intentionally. It will come with time. Ну що ж, а тепер хлопці продемонструють нам всю техніку, яку ми щойно розглядали. And now our dancers will demonstrate you the technique that we just looked into. Please. Прошу. Зараз була середня коза, тобто з якої починається. We just had regular Kazaa. Тепер наразі ми бачимо велику козу. And now we see big Kazaa. Ну а зараз буде мала коза, її виконує Євген, або швидка коза. And now small or fast or tempo Kazaa, as it is also called. Give hand. Тепер Дмитро робить козу Револьтад. And we finish with Коза-Револьтад by Dmitro. Дуже дякуємо, хлопці.